друзі. Здравствуйте. Ну, зазвичай кожної передачі ми розповідаємо вам про різних тварин. Ну, зазвичай це коти, пси. Також у нас є ще відеословник, в якому ми вивчаємо назви тварин і, звичайно ж, розповідаємо вам про їхні особливості. Сьогодні ж ми хочемо почати нашу передачу про такого звіра, як вовк. До речі, Маша, от що ти знаєш про звіра вовка? Ой, я знаю, что это страшный такой зверь, но я бы такого не хотела встретить в своей жизни. Так, ну, зазвичай вони живуть в лісі, да. Тому в місті ми не зможемо їх зустріти, ну, хіба що в зоопарку. Зоопарк. Так, до речі, ти бачила коли-небудь вовка? Да, я бачила, коли ходила в зоопарк зі школи. І як там тобі? Чесно, я к нему близько не підходила. Ну так, краще до нього близько не підходити. В нашій рубриці, в якій ми розповідаємо про вовка, ми зазвичай говоримо, ну, щось таке цікаве, як вони живуть, як вони полюють, як вони, ну, взагалі створюють свої вовчі такі родини. І сьогодні ми вам розповімо про те, як вовк поводиться на полюванні. Давайте дивитися. Доброго дня, малята! Це я, як завжди, ваш вовчик. А як же вовки поводять себе на полюванні? О, тут без хитрощів не обходиться. На полюванні вовки в першу чергу обирають найменш небезпечну здобич. Вони воліють полювати на слабких тварин, на старих або дуже малих, на поранених або хворих. Бачте, які хитрі! Молоду здорову тварину не так же й легко наздогнати. Ось такий цікавий факт. До побачення! Ще побачимось! Так, ми ще побачимося з нашим вовчком ще не один раз, і він нам розповість багато-багато про себе цікавого. Ну, а зараз ми хочемо знову ж таки продовжити вивчати, не тільки вивчати, а розповідати вам про нашу, ну, космічну, про наш космічний простір. Так. Ну, ми вже знаємо про те, які планети є в нашому космосі, так? Так. Ми знаємо вже про сонячну систему, багато чого. Також минулого разу, що ми дізнавалися? А ми продовжували дізнаватися про сонячну систему. А сьогодні ми поговоримо про... Про зірки. Так. І дізнаємося про них щось таке нове, що, мабуть, ще ніколи не чули. Давайте дивитися цікаві факти і уважно слухати про наші зірки. Привіт, друзі! А чи знаєте ви, чому зірки такі маленькі? Насправді вони величезні, просто здаються нам маленькими тому, що знаходяться від нас дуже далеко. А як відомо, будь-які об'єкти, що розташовані від нас на великій відстані, завжди здаються меншими, ніж є. Зверніть увагу, якими маленькими видаються люди, коли ми на них дивимося з висоти 9-го поверху. Або літак в небі виглядає таким маленьким, як іграшковий, хоча насправді його розмір величезний. А чи знали ви, що для того, аби долетіти до найближчої зірки, нам знадобиться кілька тисяч років? Однак, можливо, дуже скоро з когось із вас виростуть вчені, які зможуть винайти космічні кораблі, що літають так швидко, що мандрівка до зірок не буде займати так багато часу. Сподіваюсь, ця інформація була для вас корисною, і ми з вами обов'язково ще зустрінемось. Так, ми вже дізналися про зірки. До речі, а ти знаєш, Маша, хто зазвичай, ну, взагалі, яка наука вивчає наш космос і зірки в тому числі? Астрономія? Так, дійсно, це астрономи, вони вивчають, що, як, де знаходиться, яких розмірів, а також вони відкривають якісь нові зірки і дають їм назви. Назви зовсім різні. Ну, гадаю, що нам потрібно вже продовжувати, як зазвичай ми це робимо, продовжимо про розповіді про тваринок, а саме про песиків. Маша, розповідає про песика, про якого ти готувала. А готувала ти інформацію... Про балтійського гончого пса. Так. Этот пес лучший друг любого охотника. Он охотится при любых погодных условиях и всегда остается дружелюбным и милым к своему хозяину.
Так, дійсно, це такий ось пес, а ще він енергійний, дуже товариський, полюбляє, ну не те, щоб полюбляє, але може товаришувати з маленькими тваринками. Ну, а що можна ще про нього сказати? Не пам'ятаєш? Це велика собака теж. Ну, так, дійсно, це велика собака, але вона, гадаю, що також добра, слухняна і полюбляє різні дресирування, а також полюбляє, зазвичай, свого господаря, який цю собаку виховує. Давайте подивимося сюжет про цю тварину і дізнаємося набагато більше про нього. Боснійський гончак – енергійна і смілива собака з міцною статурою, сильним голосом і прекрасними мисливськими якостями. Боснійський жорсткошерстний гончак здатен працювати при будь-яких умовах, незалежно від характеру і місцевості. Пошук вона буде проводити впевнено, а для свого господаря служити з відданістю. Характер цього песика просто чудовий, він доброзичливо ставиться до інших тварин, з величезним задоволенням грає з дітьми будь-якого віку. Ось так. Виявляється, він не тільки може товаришувати з маленькими тваринами, а він ще може грати з маленькими дітьми. Та і взагалі він полюбляє бавитися. А ще добре те, що він такий, дуже такий працьовитий пес, що його використовували раніше для різних таких складних праць, щось перевести, щось перенести, перетягнути. Ось так. Ну, у нас на сьогодні все, друзі. Ми будемо завершувати сьогоднішню нашу передачу. Гадаємо, що ви дізналися багато цікавого для себе, так? Да. Бувайте, друзі. До свидання.